Новини Pinterest 2024. Яка головна новина від менеджерів Пінтерест по пошуку, які головні новини по видачі, результати видачі? Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. І під це кумедне відео ми з вами розпочинаємо розглядати, які є оновлення ось ці кумедні тваринки інколи нагадують нам нашу роботу. Ну, мені так точно мою, як щось виходить чи не виходить. І перш за все звертаю вашу увагу, що менеджер Пінтерест сказав важливого. На даному етапі. На 2024 рік а, відеопіни та а, піни а, на основі фотоконтенту будуть мати однакові переваги у пошуку. Тобто а, надавати перевагу відеопінам у 2024 році не будуть, все для того, щоб ви зосередились на своїй роботі на створенні контент, контенту, а не на форматі контенту. Так сказали нам менеджери Pinterest. Але що ми маємо з вами пам'ятати, ми маємо це тестувати. Якщо ви працюєте зі своїми виробами? У вас чудові вироби, у вас чудові фотографії цих виробів. Маєте фотоконтент та відеоконтент, особливо відеоконтент, Протестуйте відеоконтент на Pinterest, Як він у вас працює, як він принесе вам? Клієнтів, зверніть, будь ласка, увагу. Під відеоконтентом одразу ми бачимо реакції, кількість реакцій, А певну частину людей це, ну скажімо так, заохочує переглянути також ось цей пін. Якщо ми понатиснемо на фотопін. То ми реакції бачимо всередині, але під цим піном ми цих реакцій не бачимо. Ось те, що ми бачимо візуально, на що вам потрібно звернути увагу на ось цю лінію підказок. По різному товару вона різна. І, наприклад, коли я заходжу в діджитал-товар, то перше, що мені надає підсказку, це, щоб я щось придбала, а потім додає більше ідей. Якщо я заходжу та дивлюсь дерев'яні миски, зверніть увагу, а вони додають. Дають мені ідею, потрібно прочитати, як мати. Ну, як доглядати за дерев'яними мисками? Для чого переглядати ось такі ідеї, ось такі підсказки? Тому що ваша цільова аудиторія шукає ось такий контент, і якщо поряд з вашими пінами, які ви формуєте на основі еці лістингів, ви можете формувати піни, які стосуються інтересів вашої цільової аудиторії по вашому виду товару. Тут, наприклад, як догляд за дерев'яними мисками, ще якісь певні особливості. Ось так Цікава ідея, але найбільше цікавого я знайшла. Коли переглядала та писала свою книгу Пінтерест Перші кроки 2024 по одягу для жінок і ось приклад літні сукні. І коли ми, ми, ми з вами поглянемо на підказки по літнім сукням, що ми бачимо? Ми бачимо новину як типи фігур. Ось типи тіла, а, які показує нам Пінтерест, він дуже різноманітний. До чого я веду? Ми пам'ятаємо, що Пінтерест – це пошукова система, це платформа. І і на цій платформі можна шукати і за ключовими словами, і можна шукати по зображенню. Тобто, якщо ви продаєте якийсь вид товару, який найкраще, ну, люди розуміють, який він на моделі, на, на людині, на фігурі, то ви маєте да, враховувати ось це. Тобто ті підсказки, які є у вас на Pinterest. Ось що важливо, що мені пропонує Pінтерест в різні стилі для мене. І ось натиснувши на будь-яку вибірку, я її отримаю. Що ще цікавого бачу по сукням. Тут була підказка, який, яка тканина в цій сукні. Що це означає? Якщо ви всередині самого піна, а потім, наприклад, перша у вас назва є літня сукня, а потім зльону, якщо ви це вказали, то людина, яка шукає літні сукні зльону, по цим підсказкам, ваші піни будуть підтягуватися. Зверніть на це увагу. Тобто йдемо з вами далі. Потім далі ще трішки. Нерще будуть різноманітні, пов'язані пошукові запити по сукням. Наприклад, так сукні для відпочинку так літом сарафани. Потім сукні, літні сукні для весіль. І ось ми дивимося з вами уважно, видачу і шукаємо ось такі цікавинки, що нам пропонує Пінтерест і на що він звертає нашу увагу саме по вашому виду товару. І ще що цікаво, також по виду товару з дерева, коли я також дивилась переглядала начебто підказок дуже мало. Але якщо довго гортати то все одно є, що шукають люди. Який подібний товар, все одно Pinterest будь-якими способами звертає вашу увагу, на що вам потрібно подивитись, на що натискають люди. Так, ці ключові запити, вони інші, вони трошки різні, напрямки можуть бути навіть інші чи різні, які рекомендує Еці. В багатьох випадках схожі, але дуже часто Pinterest нам показує більш, ну скажімо так, висококонкурентні, високочастотні ключові запити, і нам потрібно це також враховувати. Будемо говорити по Трішки ще по сукням. А по сукням, коли я... ось ще один вид підказок, що є рекомендації, які є, є, вказується розмір, довжина сукні. Що хочу ще сказати: навіть якщо ви робите контент на Pinterest, враховуйте, чи є у вас ключові запити по розмірам вашого товару. Тобто, великий малий це зрозуміло. А чи шукають ваш товар по певним європейським розмі... розмірам, чи будь-яким іншим цифровим розмірам, які? Також є частиною, ось іде головна частина ключового запиту, літня сукня, а потім після неї якісь певні цифрові розміри. Чи це пишеться словами, чи це пишеться цифрами. Це також важливо враховувати. Це також це цікаво, чому тому, що якщо це застосовують у пошуку ваші клієнти, то нам важливо це писати в пінах. Ідемо з вами далі, пошукаємо ще декілька підказок на Пінтерес. І ще ще що цікаве звертаю вашу увагу, якщо у вас є товари контент на певний сезон, то Пінтерес також вказує підказки на певний сезон. Також є, наприклад, ну, літні сукні, да, сукні там на весну, на зиму. А ви подумайте про ваш товар. Це не тільки про свята, а по, скажімо так, по сезонам. Сезонний товар, і ми прямо фразою пишемо якого сезону відноситься цей товар, до якого сезону цей товар найбільш підходить. Гортаємо ще. Саме цікаве, що ось жіночі, ну скажіть, жіночий одяг дуже багатий такими всіма, всі, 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 всіма різноманітними підказками. І ще що цікаве, стилі були написані, стилі були показані, ну, скажімо так, першими зверху, а потім, коли я вже книгу писала окремо, то також мені ну, ось така добірочка була. По видам стилів, які можуть бути цікаві для вашої цільової аудиторії. Тобто, я зараз дивлюся клієнт, тобто цікаві для мене, а вам для вашої цільової аудиторії. І ще, що ми маємо зробити. Ну, Це перша частина, це перше відео, яке я хочу вам надати, на що вам звернути вашу увагу. Як висновок тестуємо, що в цьому році насправді буде просуватися краще відеопіни чи фотопіни. Робимо і ті, і ті піни, а про те, як заповнити піна, чи які були ще новини далі, зроблю у наступних відео. Дивіться наступні відео. Якщо у вас є будь-які запитання по Pinterest, напишіть, будь ласка, під цим відео. Обов'язково буду і Їх додавати в своїх наступних скажімо так, роботах. Друзі, якщо потрібна допомога, завітайте до мого Еці магазину. Погляньте на книгу Pinterest Перші Кроки. Вона оновлена в цьому році. Якщо потрібна допомога по подушкам на Pinterest для Еці-продавців, завітайте до цього лістинку 500 групових дошок для Еці. Друзі, з вами була Прохорівська Світлана. Напишіть ваші запитання під відео. Всього вам найкращого. Слава Україні.